Всім привіт! Ви на каналі «На шляху до успіху» і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо плести з вами отакого зайчика. Починаємо. Нам для цього знадобиться оранжеві резинки, жовті, білі і чорні. Так, і наша рогатка. Так, розчуряємо нашу рогатку і одну білу резинку. Накручуємо на правий стовпчик в 3 обороти. Накидуємо ще пару резинок і схидуємо нижню резинку. Далі беремо, накидуємо оранжеві резинки і скидуємо нижні білі резинки. Накидуємо ще одну оранжеву пару резинок і скидуємо нижні резинки. Накидуємо ще одну пару. Скидуємо нижні резинки. Опускаємо. Накидуємо ще пару резинок оранжевого кольору і скидуємо нижні. Далі накидуємо дві жовті резинки, якого у нас буде кольору костюмчик. У мене він буде жовтий. Ще накидуємо пару жовтих резинок. Скидуємо нижні. Накидуємо ще пару жовтих резинок. Скидуємо нижні жовті резинки. Перекидуємо резинки з правого стовпчика на лівий. Так, резинку. Накидуємо на правий стовпчик, прокручуючи 4 оберти. Накидуємо оранжеві резинки. Скидуємо нижні білі резинки. Скинули. Накидуємо пару оранжевих резинок. Накидуємо нижні оранжеві резинки. Накидуємо жовті пару резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. І тут переносимо одну пару резинок. Перенесли. І тепер скидуємо нижні резинки. 4 резинки. Ось так ми проплили з вами ножку і половинку одягу. Перекидуємо резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо одну оранжеву резинку. Накидуємо на правий стовпчик, прокрутивши в 4 оберти. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. І беремо, накидуємо пару жовтих резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. Накидаємо ще пару жовтих резинок. І скидуємо нижні жовті резинки. Накидаємо оранжеві резинки пару.
і скидаємо нижні жовті резинки. Переносимо оранжеві резинки з лівого стовпчика на правий. Поправляємо. Ось так. Тепер пропітаємо нашу наступну сторону зайчика. Накидуємо одну білу резинку на лівий стовпчик, прокрутивши в 4 оберти. Накидуємо пару білих резинок. Скидуємо нижні білі резинки. Накидуємо пару оранжевих резинок. І скидуємо нижні білі резинки. Накидуємо знов пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. Накидуємо ще пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні пару оранжевих резинок. Накидуємо ще пару резинок. Скидуємо нижні пару резинок. Ось так. Поправляємо. Накидуємо пару жовтих резинок. Скидуємо нижні резинки оранжевого кольору. Накидуємо ще пару жовтих резинок, скидуємо нижні резинки. Накидуємо ще пару жовтих резинок і скидуємо нижні резинки. Перекидуємо жовті резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо одну білу резинку, прокручуємо в 5 обертів на лівий стовпчик. Накидуємо оранжеві резинки пару і скидаємо нижні білі резинки. Так. Накидуємо ще пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. Накидуємо пару жовтих резинок. І скидуємо нижні оранжеві резинки. Так, опускаємо. Тепер переносимо резинки одну пару з правого стовпчика на лівий. Так. Переносимо резинки з правого стовпчика на лівий і скидуємо нижні 4 резинки. Скинули. Ось так, поправляємо. Ось у нас таке вийшло тільце з руками і з ногами. Накидуємо пару білих резинок, скидуємо жовті резинки, оранжеві резинки і знову жовті. Ось так, ось таке у нас вийшло тільце. Зараз ми почнемо вже плести голову нашого зайчика. Значить, накидуємо білі резинки пару, скидуємо нижні білі резинки. Скинули. Зараз будемо плести носик. Накидуємо на правий стовпчик одну рожеву резинку, прокручуючи в 4 оберти. Так, четвертий. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо рожеві резинки і білі резинки. Накидуємо пару
оранжевих резинок і скидаємо нижні оранжеві резинки. Ось так, ось такий у нас вийшов носик. Перекидуємо резинки з лівого стовпчика на правий. Опускаємо. Тепер повертаємо нашого зайчика, шукаємо першу білу петлю, заводимо туди крючок. Ось так. Накидуємо пару білих резинок. Проводимо через петлю. Ось так. Проводимо через петлю і переносимо з крючка на пальці наші білі резинки. Накидуємо пару білих резинок. Скидуємо нижні білі резинки. Переносимо їх з лівого стовпчика на правий. Ось так. Ось такий. Пішов зайчик. Заводимо в крайню цю петлю крючок. Накидуємо туди пару резинок. Протягуємо через петлю. Переводимо на пальці. І накидуємо на лівий стовпчик. Накидуємо пару білих резинок. Скидуємо нижні білі резинки. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо одну пару з лівого стовпчика. І з правого всі білі резинки. Ось так. Далі. Переносимо резинки з правого стовпчика на лівий одну пару. Беремо одну чорну резинку, накидуємо на правий стовпчик в 4 оберти. Беремо крючком, переносимо оранжеві резинки одну пару з лівого стовпчика на правий. Скидуємо чорні резинки. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні оранжеві резинки. Скинули. Ось така в нас виходить мордочка. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Тепер будемо плести вушко нашого зайчика. Беремо одну оранжеву резинку. Прокручуємо її в 4 оберти. Накидуємо пару оранжевих резинок. І скидуємо нижні оранжеві резинки. Скинули. Беремо одну рожеву резинку, накидуємо на лівий стовпчик, прокручуючи в 4 оберти. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо нижні рожеві резинки та оранжеві пару резинок. Скинули. Далі поправляємо. Далі беремо ще одну рожеву резинку, прокручуємо в 4 оберти на лівий стовпчик. Накидуємо ще пару резинок, скидуємо рожеві резинки і нижні пару оранжевих резинок. Беремо ще одну рожеву резинку, накручуємо на лівий стовпчик в 4 оберти. Так, 4 оберти. Накидуємо ще
пару оранжевих резинок, скидуємо рожеві резинки і нижні оранжеві резинки. Тепер беремо пару оранжевих резинок, переносимо на лівий стовпчик. Правого на лівий. Беремо, переносимо дві резинки на лівий стовпчик. І тепер, коли ми проплили з вами, ми скидуємо це вушко на середину. Скинули. Ось таке у нас вушко вийшло. Ось. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Усі резинки. Ось так. Повертаємо нашого зайчика, шукаємо нашу першу білу петлю, заводимо туди крючок, беремо пару білих резинок, протягуємо через пару резинок, беремо на крючок і знімаємо на пальці. Накидуємо його на правий стовпчик. Ось так. Так, на минуточку поправляємо. Накидуємо білу пару резинок. Скидуємо нижні білі резинки. Переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Заводимо в нашу бокову петлю крючок. Беремо пару резинок. Протягуємо через них. Так. Беремо, переносимо на пальці і накидуємо на правий стовпчик. Накидуємо пару резинок, скидуємо нижні білі резинки, накидуємо пару оранжевих резинок, скидуємо усі білі резинки. Ось так. Тепер переносимо пару оранжевих резинок на правий стовпчик. Беремо одну чорну резинку, накручуємо в 4 оберти на лівий стовпчик. Накрутили. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Перенесли. Тепер беремо, носимо чорні резинки. Знесли. Ось такий у нас виходить зайчик. Зараз ми накидуємо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні пару резинок. Скинули. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Перенесли. Беремо одну оранжеву резинку, накручуємо на правий стовпчик в 3 оберти. Накрутили. Накидуємо пару оранжевих резинок, скидуємо нижні оранжеві резинки. Тепер беремо одну рожеву резинку, прокручуємо на правий стовпчик в 4 оберти. Накидуємо пару оранжевих резинок, скидуємо нижні рожеві резинки і скидуємо по парі оранжевих резинок з лівого та з правого стовпчика. Беремо ще одну рожеву резинку, накручуємо на правий стовпчик в 4 оберти. Накрутили. Накидуємо ще пару резинок оранжевих.
такого кольору. Кинула. Скидуємо рожеві резинки та по парі оранжевих резинок. Накидуємо останню рожеву резинку, бо ми закінчуємо вже вушку плести, тому вона у нас остання. Так, накрутили в 4 оберти. Беремо пару резинок оранжевого кольору. Скидуємо рожеві. Можна зразу з оранжевими. Скинули. І наступні оранжеві резинки. Переносимо їх з лівого стовпчика на правий. Тепер переносимо резинки, пару резинок на правий стовпчик. Ось так. Ой-ой-ой. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. І ще одну пару резинок. Ось так. Дві резиночки захоплюємо. Переносимо на правий стовпчик. І скидуємо нижні резинки. Скинула. Далі беремо пару оранжевих резинок. Так, одна, друга. І скидуємо всі резинки з лівого та з правого стовпчика. Ось так. Ось так. Переносимо на крючок. І затягуємо вузол, протягуючи пару між парою резинок, і затягуємо. Ось так. Затягнули. Ось такий у нас вийшов зайчик. Нам ще треба закріпити нож. Беремо наші ножки, засовуємо в жовті пари резинок, крючок. Беремо. Так, перевертаємо крючок, щоб він був назад, в жовту. Протягуємо її крізь ножки. Всі пари. Так. Так. Ось так. Затягуємо вузол. Наші ножки з'єднали. Тепер можна ще з'єднати трошки нижче між оранжевими резинками. Раз ми її там з'єднаємо. Ховаємо нашу жовту резинку. Ось так ось. Так, щоб її видно не було. Тепер заводимо крючок в оранжеві резинки. Ось так. Зараз ловимо ось тут. І заводимо сюди. Беремо одну оранжеву резинку. Так. Так. Проводимо між всіма ножками. Ось так. І ось так. І зараз ми візьмемо на крючок і затягнемо на вузол. Оп, затягнули. Так, і ховаємо цю петлю теж назад. Між петлями. Ось такий у нас вийшов гарний зайчик. Дуже гарні і симпатичні. Можна повісити на рюкзак, як брілок. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Пишіть коментарі та бажання, що хочете, щоб я ще сплила. Всім пока!